Інфотакс – один з нових онлайн-сервісів Державної податкової служби, який запроваджено на початку листопада на теренах Закарпаття. Відтепер платники податків можуть мобільно через месенджери Telegram та Viber скористатись послугами. У поїзку знаходимо інфотакс, нажимаємо на нього, і оце тут податкова служба, офіційний канал. Нажимаємо інфотакс. Це ми тут маємо інформацію про саму податкову службу. Стан розрахунків з бюджетом, реєстраційні та облікові дані, результати обробки документів, строки подання звітності та сплати податків – таку інформацію може отримати платник податків через додаток. З січня 2021 року цей сервіс розшириться. В ньому буде безпосередньо перехід до сплати податків, два кліка, оповіщення про виникнення, якщо виникає податковий борг, що є безпосередньо, щоб уникнути десь якихось штрафів. Подручний тим, що смартфон завжди під руками у людини і швидко можна надіслати запит до податкових органів. Аби перевірити будь-яку інформацію, сервіс «Інфотакс» – черговий крок ДПС до цифровізації, забезпечення комфорту спілкування з податковою службою, що вельми актуально під час карантину.